Капітан футбольної команди «Прикордонник» Держприкордонслужби України Володимир Мельніков каже, займається футболом 10 років. Додає, сучасне футбольне поле тут необхідне, аби курсанти могли тренуватись та готуватись до чемпіонатів. Займаємося вже років 10 і якби на аматорському рівні. Звичайно, поле потрібне, тому що команда Національної академії виступає на змаганнях різного рівня, як і чемпіонатах України, і наших внутрішніх державних прикордонних служб України в змаганнях. Участвуємо в чемпіонаті Ліги АТО, займаємо призові місця, поле завжди доречне в підготовці наших курсантів до цих чемпіонатів. Завдяки спеціальній технології, за якою побудоване поле, грати на ньому можна і взимку. Це сучасне покриття, яке використовується у всьому світі, розповідає радник президента Української асоціації футболу Валентин Латипов. Чоловік додає, гарантована тривалість використання покриття 10 років. Дане футбольне поле, воно збудовано за сучасними технологіями, завдяки правильним інженерам і технологічним рішенням, які використовувалися при побудові. Це поле може використовуватися не тільки в тепло погоду, а також і взимку. Якщо трошки згорнути сніг, сонце світить, оця основа чорна, вона нагрівається і сніг уходить. І хлопці можуть вільно, навіть взимку, на Новий рік грати в футбол. Футбольне поле зі штучним покриттям розміром 91/46 відповідає мінімальним розмірам для проведення міських, обласних та всеукраїнських змагань, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Проект вартував понад 5 мільйонів, з міського бюджету було виділено понад 2 мільйони. Фактично стадіон був збудований з весни, і основні роботи були з весни проведені і до сьогоднішнього часу. Також тепер тут є можливість проведення чемпіонатів з футболу різних рівнів, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Тренуватись на полі будуть не тільки курсанти, а й жителі міста та області. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.